Російські війська тричі гатили по території Очаківської територіальної громади, зокрема по акваторії та береговій зоні. Загиблих та травмованих немає. Забивають вікна, лагодять крокові системи, накривають дахи брезентом. В Миколаєві ремонтують будинки, пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Товари за зниженими цінами. В Очакові на території зруйнованого елеватора працює соціальний магазин. Російські війська протягом дня 2 січня тричі гатили по території Очаківської територіальної громади, що в Миколаївському районі області. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Вибухи в громаді звучали о 10:34, 11:18 та 18:10. Усі удари армія Російської Федерації завдала по акваторії та береговій зоні. Загиблих та травмованих внаслідок обстрілів немає. На решті території Миколаївщини обстрілів не зафіксовано. Повідомили в обладміністрації. В Україні станом на 3 січня працюють мобільні групи мисливців за російськими дронами «Камікадзе» та ракетами. Також іноземна підтримка посилює протиповітряну оборону країни. Ці чинники роблять атаки російських військ менш ефективними. Про це начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів в ефірі телемарафону «Єдині новини». За словами Віталія Кіма, росіяни завдаватимуть масових ударів по території України, як тільки в них буде можливість, але сили оборони готові їх відбивати. Начальник обласної військової адміністрації зазначив, що українські військові станом на 3 січня висунулися вперед на лінію річки Дніпра та інші напрямки. У Миколаєві не залишається військових цілей для враження російською армією. Втрати російських військ станом на 3 січня. Особовий склад – близько 108190 осіб. Танки – 3036 одиниць, бойові броньовані машини – 6100 одиниць. 2033 артилерійські системи, 424 реактивні системи залпового вогню, 214 засобів протиповітряної оборони. 283 літаки, 1839 безпілотних літальних апаратів, 270 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4735 одиниць, спеціальна техніка – 181 одиниця. 16 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Будинок Сергія Степановича зазнав руйнувань під час російських обстрілів 31 грудня 2022 року. Ракета влучила прямо в його подвір'я, знищивши дві автівки. Я стоял за стеной, меня просто этот сам. Сначала такой треск был, я такого треска в жизни не. А потом только думаю, ничего себе, где-то рядом. А потом только бабах морду, и я в отключке. Скільки пролежав під завалами, не пам'ятає. Згадує, як вибирався самотужки. Пізніше його забрала швидка. Наступного дня приїхав, аби подивитися на свій будинок. Поки його не було, ремонтні бригади зашили ОСБ-плитами вікна там, де це було можливо. Ви знаєте, не то, що другий раз родився, а третій раз. Поэтому... І тут був Красний Крест, якийсь там начальник, він мене перев'язав ще другий раз. Вам через день ще треба буде. Волонтери надавали медичну і психологічну допомогу. Також організувалися дві ремонтні бригади, які задіяні у відновленні будинків, розповідає волонтер. Да, тентом. Ну от крышу от накрили. Крышу встановлюємо, зашиваємо, встановлюємо окна, виносимо мусор і все. Ну, три дома вже встигли зробити. От, і як би в одній бригаді три чоловіка, в другій два. На сьогоднішній день поки. От так от п'ять чоловік, я ще шостий, от по три чоловіка в кожній бригаді, шість чоловік виконують цю роботу. Дехто з жителів, отримавши будівельні матеріали від місцевої влади, відновлює будинки власними силами. Бригади ж спочатку ремонтують ті будівлі, які менш пошкоджені, аби одразу охопити більше хатин. Вже допомогли відновити 20 будинків. Роздали та використали приблизно 250 ОСБ-плит, говорить працівник ще однієї бригади «Безпілот» Євген. В команді комунальників до 10 людей. Тенти ви видавали, самі ставили, вони 6х4, 24 квадратних метри тенти, штук 150, мабуть. Пленки, рулони 3-4 роздали. Також на місці працювали 6 робітників Державного воєнізованого гірничорятувального загону. Головне завдання – демонтувати небезпечні частини конструкцій – шифер та стіни.
Мы уже обследовали один из чердаков. То есть, значит, потолок целый. Единственное, что надо убрать шифер, который не прикреплен. Целый сложить для дальнейшего монтажа, а тот, который поврежден, вынести, значит, убрать его, чтобы он не нависал. Бригади планують працювати, допоки не допоможуть відновити пошкоджені будинки. На це, кажуть, ще точно піде кілька днів. Аби швидше впоратись, працюють з 9 ранку і допоки не стемніє. Нагадаємо, 31 грудня 2022 року російські війська обстрілювали Миколаїв ракетами «Іскандер», наслідок чого, зокрема, постраждали будинки приватного сектору. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Близько 360 тонн продовольчої пшениці було на складі, в який влучив калібр. Тут зберігалась продукція з усього колишнього Очаківського району. 90% підприємств знищено, тому для нас на сьогодні це значний урон, як в плані і робочих місць, так і в плані зберігання продукції. На підприємстві працювало близько 100 людей, нині до 30. Практично вся продукція, що вціліла, вивезена. Частково займаюся ремонтом, ми, ну, як можемо, теж допомагаємо. Якщо є десь якісь фонди, профнастил завезли, там де яка продукція, пиломатеріали, допомагаємо підприємству. Працює соціальний магазин, він з понеділка по п'ятницю працює постійно. Соціальний магазин в одному із приміщень Очаківського хлібоприймального підприємства відкрили після початку повномасштабного вторгнення. У вересні вибуховою хвилею пошкодило і це приміщення. Втім, його відремонтували. Люди любят больше Очаковский хлеб, чем Николаевский. Точно. Ну, потому что пенсия 2000 на двоих. И вот считайте, за каждую копейку. Здесь только хлеб покупаете или? Нет, почему? Сахар здесь и масло. Масло. Все. Мука. Мука, так. Очень дешевая мука, намного дешевле. Вот все дешевле. Протягом дня в магазині закуповується близько 100 людей. Покупають почти все. Беруть постійно, регулярно, особливо хліб. Хліб у нас дешевий. Город зробив по 10 гривень. Був по 7, ще дешевле. Чаще всего беруть сахар, соль, масло, гречку дуже хорошо беруть. Скільки коштує гречка? Гречка стоїть 54 гривні. Вот цінники. Всі цінники на столі, люди все бачать. Магазин орієнтовано на пенсіонерів, людей з інвалідністю, багатодітні родини тощо. Валентина Гурова, Юрій Роденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Площа цього бомбосховища понад 100 квадратних метрів. Раніше воно перебувало на балансі одного з миколаївських підприємств. Після закриття заводу бомбосховище перетворилось на звичайний підвал. Мешканка будинку Катерина розповідає, що тут було багато сміття, а лаз та другий вихід завалені. Попри це, з початком війни люди почали використовувати укриття за призначенням. Да. Особенно в начале войны и, в принципе, во время войны, да, очень много приходило людей и с маленькими детьми, и приносили подгузники, и у нас тут стояли просто камни, а на камнях лежали доски, и сверху одеяло там, баклажки стояли рядом, ну, как могли, выживали тут. То есть тут даже туалета не было. Добровольчий загін приступив тут до робіт більше місяця тому. Вивезли мусор, да, сделали временный свет. Сразу занесли жильцы воду, занесли сюда диваны свои, чтобы можно было как-то находиться. Ну а потом начали уже проводить работы по отбиванию, когда успокоилось, провели новый свет красивый, чтобы было, чтобы были розетки, чтобы было здесь питание, чтобы они могли здесь находиться. В загоні 14 людей. Сюди вони приходять по черзі в залежності від вільного часу. Задачі розподілені. Є штукатури, електрики, інженери та представники інших професій. То у нас получается так, что когда война началась, все взяли оружие, каждый на своем посту. А затем, когда наше подразделение добровольческое сдало оружие, а нас в армию не берут, но мы понимаем, что мы сидеть дома не будем, и мы приняли решение, что надо делать то, что надо делать. А самое необходимое сейчас – это защитить семьи наших бойцов, которые защищают нас на фронте. Освобождают Украину. Поэтому мы поняли, что реально помогая их нашим семьям, мы помогаем им. Крепкий тил, крепкая армия. Це перший об'єкт бригади. Зараз ремонтні роботи виконані на 60%, розповідає Олег Кричун. Вивезене сміття, прокладена нова електропроводка, повністю відбудований лаз, який веде на зворотній бік будівлі. Вообще он был завален повністю. Його не було. І вообще не було вот этого строєння, не було. Это уже ми построили.
И сейчас идет процесс, делаются решетки и крыша на него. Тут мы накрыли временную крышу. Триває штукатурка стін. Всі елементи зі стелі, які могли відвалитись, відбили. Металеві частини перекриття покрили ґрунтовкою. Гроші на матеріали збирали самі представники добровольчої бригади. Костянтин Сизов звернувся за допомогою до своїх закордонних знайомих, які допомогли. Хоча там не такі вже великі кошти, але це нам дало змогу закупити дроти, кабелі, матеріали для штукатурки, помпу фікальну, тому що туалет розташований нижче рівня поверхні. На облаштування бомбосховища лавками, нарами та іншим необхідним добровольці подали запит на грантову програму. В міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення розповіли, що в місті налічується близько 200 бомбосховищ та 500 тимчасових укриттів, тобто облаштованих підвалів. Закінчити цей об'єкт добровольці планують протягом місяця. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.